Підірвали банкомат і втекли з грошима. У Дніпрі в ніч проти середи скоїли зухвале пограбування. На житловому масиві Ігрень невідомі спочатку підпалили, а потім підірвали банкомат Приватбанку в одному з господарських магазинів. Служба охорони з'явилася на місці інциденту в лічені хвилини, але спритники встигли зірвати куш і зникнути в невідомому напрямку. На яку саме суму збагатилися зловмисники, представники банку не кажуть. Натомість за допомогу у розкритті обіцяють винагороду в 75 тисяч гривень. За однією з версій слідства, злочин – справа рук гастролерів, які, можливо, причетні до схожого нальоту, що стався в червні цьогоріч в Харкові. Тут многие соседи слышали, что был вот взрыв. Я тоже вскочила в 2 часа ночи, подумала, что-то случилось. Ну, во дворе, думаю. Не поняла. Уже утром, когда увидела, уже поняла, что. Потом взломали двери, вскрыли ролеты, забрали чемоданчики и убежали. Все. Винагорода оголошена 75 тысяч гривень за будь-яку інформацію, яка допоможе в затриманні зловмисників. Тому якщо хтось володіє такою інформацією або якимись деталями, або ну, щось десь бачив, чув, зняв на відео або має якісь там камери зовнішнього спостереження, звертайтеся або на підтримку Приватбанку гарячої лінії, або на гарячу лінію Служби безпеки Приватбанку або в поліцію.